Система, яка мала б виправляти і перевиховувати злочинців, навпаки, ще більше озлоблює їх, замикає коло безвиході. Мова про українські в'язниці. Тиск і знущання з боку адміністрації, безоплатний труд, відсутність ліків, елементарна антисанітарія та ще масу порушень щораз фіксують правозахисники, коли відвідують колонії чи інші виправні установи. А от чи вдається їм вплинути на ситуацію? Чи реагує на зауваження керівництво в'язниць, з'ясовував Віталій Артамонов. Норвегія 19%, більшість країн Західної Європи від 30 до 40, Україна близько 50. Це не показники економічного зростання чи кількості людей, що, наприклад, володіють кількома мовами. Це відсоток рецидивів, тобто в Україні практично кожен другий засуджений повторно переступає межу закону. Чому ж так відбувається? Причин насправді багато. І упереджене ставлення до колишніх в'язнів, і відсутність допомоги держави при поверненні на свободу. Однак дуже часто люди йдуть на повторний злочин через те, що в'язниці і колонії не виконали свою основну функцію – не перевиховали. Чи лікує, чи калічить людину тюрма? От якщо замислитися, от дійсно, тюремне ув'язнення, воно ніколи не проходить безслідно для людини. Це роки ізоляції, це відрив від близьких людей, це втрата там соціальних орієнтирів. Більше того, у в'язниці людину роблять злішою, адже вона потрапляє в агресивне середовище. Адміністрації, працівники колонії часто сприймають в'язнів ледь не як особистих ворогів, і ставлення відповідне. І тут з'являється моральний тиск, агресія, перевищення повноважень, трудове рабство і навіть катування. Минулого року більше ніж 100 працівників системи було затримано за різного виду злочини, і по яких йдуть як службові, так і кримінальні відкриті справи, і йдуть розслідування. Не варто забувати, що в'язні такі ж люди, як і вільні громадяни. Їхнє покарання закінчиться, і вони знову опиняться в суспільстві. А от чи стануть вони знову повноцінними його членами, багато в чому залежить від того, як вони відбудуть своє покарання. Чи зіштовхнуться з насиллям, експлуатацією, катуваннями, чи в умовах обмеження свободи таки усвідомлять свій проступок. Наша з вами робота – притягувати до відповідальності і в тому числі саджати людей. Але сидіти вони мають в нормальних умовах, як підкреслюється. Більшість із них визнає свою вину там, в колоніях. Більшість із них розуміють, що вони винні. Але більшість із них не розуміє, чому в таких умовах вони сидять. Аби права ув'язнених не порушувалися, їхнє покарання не перетворювалося на каторгу, українські правозахисники регулярно відвідують колонії та СІЗО. Попри звіти Мін'юсту, правозахисники Харківської правозахисної групи, які регулярно відвідують колонії, вимушені констатувати, що багато злочинів проти засуджених так і залишаються в тіні. В Україні належним чином не розслідують випадки жорстокого поводження або катування, і в свою чергу це породжує безкарність, яка породжує продовження застосування таких заходів до затриманих осіб. І проблемних установ в Україні вистачає. Сумнозвісна замкова колонія, яку ще називають монастирем страждань, і Бучанська колонія в Київській області, Одеська жіноча виправна колонія. Перелік можна продовжувати. Зокрема, у замковій колонії в'язні регулярно скаржаться на тиск з боку адміністрації. У нас за одну годину, от Черкуна, Пономарьова, мене нас зробили злосними нарушителями, на мене 5 рапортів, на нього 4, на нього навіть не знаю, напевно більше. Однак найчастішими порушеннями, які фіксують правозахисники, це саме трудова експлуатація, яка часто нагадує рабство. Работают именно как рабы. То есть они работают и днем, и ночью. Заработная плата у них 1 гривна. Условия труда нигде не соблюдаются. Мы находим тайные цеха. Мы находим осужденных, которые без перчаток, без каких-либо специальных средств работают, делают огромную выработку. И видя это все, мы понимаем, что деньги с данных товаров, они просто не попадают в бюджет Украины. І, на жаль, такі звіти правозахисників скоріше закономірність, аніж виняток. Кожного разу після візиту до колонії монітори готують звіт, вказують на недоліки керівництву. Якщо є підозра на те, що над в'язнями знущалися, звертаються до правоохоронців. Боротьба йде постійно, і успіхи є, однак кожна перемога – це надзусилля правозахисників. І шкода, що дуже багато служителів системи виконання покарань так і не розуміють, що б'ються правозахисники не тільки за кожного окремого в'язня, який не отримав необхідних ліків, чи навпаки, ні за що отримав палицю від наглядача. Вони б'ються за здорове суспільство, де всі живуть по закону, і де в'язень – це людина, яка оступилася і заслуговує на другий шанс, а не звір, якого треба цькувати і випустити на волю, злого і готового мститися, і вже неважливо кому.